Наруто, перший сезон, 19 серія. А, 19. Демон у снігах. Ну, ось тут, до речі, покращилась рисовка. Не розумію, що відбувається? Що ти тут робиш? Плани дещо змінилися. Бачиш, краще. Але я збираюся вбити тебе тут. Твої послуги надто дорогі, тому я вирішив урізати ти гроші. Тому можеш прибити кілька штук, доки вони покінчать із... Тобі таке під силу, демон прихованого туману? Ти хворе кошеня! Їх так... Що ж, Какаші, пробач. Причину вбивати Тадзуну. У мене немає причин, бо... Цей малий придурок мало мені руку не зламав. Забери від нього руки! Геть! Ти мовчиш! Ви ж були друзями! Пік. Жодного значення. Ти дозволиш йому обходитися із ним, як зі здохлим? Ти не розумієш шляху Шінобі. А тепер все скінчено. Я ні про що не шкодую. Ні. Людно. Невже? Припини, Наруто. Більше немає сенсу із ним битися. Ти мій ворог номер один. Ти невдячний. Хаку жив для тебе. Тільки для тебе. Ми дорогі для тебе. Ти був найціннішою людиною у світі для... Лише заради нього та служінню. Усім нічого? Стати справжнім шинобі для... Тебе пожертвував усім. А що ж ти? Його мрії. Заради цього я готовий стати справжнім шинобі. Вже я теж буду таким безсердечним. Він же пожертвував. Заради тебе і твоїх мрій. Моя мрія. Ти навіть не дозволив йому. Я був такий щасливий. А тепер ти його викидаєш, як не... Поламаний інструмент. Це ж неправильно. Не... Глибше за меч. Хаку було боляче битися із... А й заради вас. Він був надто добрим.
вартості. А зараз для і почуття. Але це не все. Прикусив язика, не думав, що я людина. Це. Well, at least. Врешті-решт, і я не. Хлопче, дай мені свого ножа. Here. Тримай. Досить! Убити їх усіх! Один проти нас усіх! Що він собі думає? Чорт! Друга вперед, але без мене нічого. Мені дуже шкода, але боюсь місце. Не підходь, але мені на. Демону приходить. Багато усіх форм та розмірів. Гадаю, я впиш. Знаю. Я ще довго буду тебе мучити. Боже. Ого. Це дуже здорово. Дивіться, так. Усього тіля. За все. Пробач мені. Бувай. Коли обираєш життя воя, хіба Сакуро, мені важко дихати із тобою. Живий! А? Да? Живий? Він живий! Вже не забій його. Сакуро. Казали, що хату добре.
Все добре скінчилося. Ні. То. І тим хлопцем у масці. Мертвий. Я не впевнена, але здається, він захищав Забузу. Чого ж ти не сказав, блін, я розстроїлася так? Чого ти не сказав, я так розстроїлася? Отже, він із самого початку. Самого початку не тільки відбував. Я знаю, ну... Паку добрий. Це Забуза теж сказав, що він був добрий, і ти не так і це добре. Боже, чи ж я його так проклинала? Це не дуже. Як? Йому було боляче битися із вами. Він був надто добрим. Я зрозумів. Він голки неважливі органи, так? Руками. Тіло, але ж ніндзя! Ви вбили нашого роботодавця! Німи руками. Може, просто підемо у селище? Думаю, у них знайдеться щось. Вчителю Какаші, у нас є прийом, щоб розкидати усіх! О. Ви забули про наш бік, будете мати справу із нами. Ти з каструлі на голові. Герой завжди з'являється в останній момент, чи не так? Дитя. Джитсу тіньових клонів. Що ж, думаю, у мене лишилося достатньо чакри. Стиль Какаші. Треба зразу показати тобі. Навіть не береться. Та один щось пустив. Цілу стриму. Схоже, все скінчилося. Так. Нічого не вмер. У тебе прохання. Яке? Я хочу наостанок побачити його обличчя. Звісно. Тепер шкода мені того хлопця. Ну, бо тоді я була злосна, що він забив того шахту. Старався все робити, що мав. Він не вийшов. Бо він сніжний. І казав, що його забив. Він так би плакав за Хаку. Це ти, Хаку. А йому? На сам кінець, я хочу побути поряд із тобою.
знаю, це неможливо. Як же мені хочеться потрапити до того місця, де ти... Хако. Опять будет плакать. Дивись. Плачь. Живей. Він народився у засніженому селищі. Там постійно падав сніг. Зрозуміло. Він і його життя. Хто знає Забуза? Можливо... Забуза то ж куди, блін? Не нам. Все. Бачите, що ти мені зробив. Це і є шлях ніндзя? Використовувати... Усі шинобі лише інструменти в руках проведіння. Правда буття. Вона однакова усюди. У селищі сховано. Хочемо стати справжнім ніндзя. Я все одно не згадую. Хіба заради цього ми тренуємося? Заради чого все це? Я не знаю відповіді. Але саме через... Самостійно. Як це робили Забуза і цей хлопчик? Окей! У мене буде власний шлях ніндзя. Я зберу... Так. Це буде шлях Наруто. Ви не зможете це зробити так само. Вбивати не можу. Хіба що захищати. Ти добудували міст, але без вас. Бережіть себе. Дякуємо вам за все. Не хвилю. Дуже скоро. Присягаєшся? Звісно. Інарі, плакати коли... Я й не збираюсь плакати. Якщо це нормально, чого... Ось... І ти теж. Твою чергу змінив серця людей. Цей хлоп... Мель, про які ми ніколи не знали. До земель, де живе х... До речі, нам треба дати назву нашому... Назва. Я сам придумав. Великий міст Наруто. Та це непога. Рука пригостить мене локшиною, я впевнений. Разом відсвяткуємо перемогу. Знятися. Чуєш? Що? Я до Саска. Ні, дякую. Що ж, добре. Приватна розмова! Зникни! Ти упер... Слонам удачу одного разу. Думаю, із такою назвою міст стоятиме... ...світ. Про Наруто довідаються. Думаю, це справедливо. Хлопчика точно змінив. На все життя.
ну що, це ж ми закінчили цілу арку дивитися. Цікаво дуже. І мені здається, що перевершити цю цікавість. Серйозно? Ти думаєш, ти далі ще щось таке може, що ти собі не уявляєш? Серйозно? Боже. Ну, тобі сподобалось. Мені дуже сподобалось, я сподіваюся, що я витримаю. Ну, бачиш, було багато всякого такого. Бачиш, ти спочатку вони тобі дуже не подобались, ця героя, а в кінці ти вже навчає. Дуже плакала. Ну, бачиш, як вони зробили класно. Інтересно. Дуже. Ну, от.